Does your device need fixing? We offer a free diagnosis. We pick up and deliver right to your door, no calls or travel needed. We send you a quote before repairing, and only go ahead if you approve it. Easy, transparent, and professional. Link in description. Сьогодні ми розпочнемо з основних інструментів, які нам знадобляться для ремонту двигуна Dyson V11. Вам знадобляться набір ключів, викрутки, плоскогубці, а також спеціалізовані інструменти для зняття деталей. Перш ніж почати, переконайтеся, що у вас є все необхідне під рукою. Першим кроком є зняття кришки двигуна. Для цього відкрутіть всі гвинти, які тримають кришку на місці. Використовуйте викрутку, щоб обережно підняти кришку. Пам'ятайте, що важливо не пошкодити ущільнювачі, які можуть знадобитися при повторному складанні. Після зняття кришки огляньте внутрішні компоненти двигуна. Зверніть увагу на наявність забруднень або зносу. Якщо ви помітили, що двигун потребує професійної діагностики, пам'ятайте, що ми пропонуємо професійну діагностику без зобов'язань. Далі, зніміть свічки запалювання. Для цього використовуйте спеціальний ключ для свічок. Переконайтеся, що ви не пошкодите різьбу. Після цього очистіть зони навколо свічок, щоб уникнути потрапляння бруду в двигун. Тепер перейдемо до очищення внутрішніх частин. Використовуйте стиснене повітря для видалення пилу та бруду з важкодоступних місць. Це важливий етап, оскільки забруднення можуть призвести до серйозних проблем у роботі двигуна. Якщо вам здається, що це занадто складно, пам'ятайте, що ми пропонуємо забір і доставку до вашого дому. Це дозволить вам уникнути зайвих клопотів і зосередитися на важливих речах. Після очищення перевірте всі з'єднання та прокладки. Якщо ви виявили пошкоджені деталі, їх потрібно замінити. Не забувайте, що кошторис перед ремонтом допоможе вам зрозуміти, які витрати вас чекають. Коли всі деталі перевірені та очищені, ви можете почати збірку двигуна. Спочатку встановіть свічки запалювання, потім закрийте кришку двигуна, закріпивши її всіма гвинтами. Переконайтеся, що все надійно закріплено, щоб уникнути витоків. На завершення, перевірте, чи немає витоків пального або масла. Запустіть двигун і прослухайте його роботу. Якщо все працює без проблем, ви успішно завершили ремонт двигуна Dyson V11. Does your device need fixing? We offer a free diagnosis. We pick up and deliver right to your door, no calls or travel needed. We send you a quote before repairing, and only go ahead if you approve it. Easy, transparent, and professional. Link in description.